Для когось бокс – це самозахист. Якщо тебе в дитинстві обіжали, ти можеш їх обіжати. Для когось навіть зламана рука – не причина пропускати улюблене тренування. Я буду тренуватися тільки на ноги, там, на таз, туловище, і можу немного рукою підробити, мені можна працювати. Пальцями двигати тільки не можна. Близько 25 дітей зібрались заради майстер-класу з боксу від восьмиразової чемпіонки України Ольги Шалімової. Більшість малечі – це вихованці православного дитячого будинку «Надія». Дітки займаються тут регулярно, благодаря Олександру Курнікову, який привозить їх, займається з дітками. А сьогодні ми вирішили провести відкриту тренування. Оля буде показувати тренування для дітей з дитячого будинку «Надія». Це відкрите тренування можна назвати руйнуванням стереотипів. Багато людей вважає, що бокс – це жорсткий вид спорту. Але у восьмиразової чемпіонки країни з боксу інша думка. Кікбокс – це не тільки такий мордобой, це все зовсім не так. Тобто, тут нічого на самом деле страшного, тому що для діток тренування – це, прежде всего, ще і координація, прыжки на скакалки, робота з теннисними м'ячиками. Сьогодні я постараюсь показати різні цікаві трюки з тими ж самими м'ячиками. Усі діти проявили неабиякий інтерес до тренування і залюбки виконували усі вправи. У кого я желаю повторити? Кожну вправу Ольга Шалімова спочатку показувала сама, а вже потім її помічники допомагали дітям. Збоку це виглядає кумедно, але так починала і сама чемпіонка. Наша задача привить этим детям любовь к спорту, чтобы они не думали, что бокс – это только боксировать в ринге, что это развивает, бокс в первую очередь развивает и характер, и выносливость, и координационные движения. А далі найцікавіше – спаринг Ольги Шалімової з тренером. Бок ушла. Бокс – задача не только ударить, но еще делать защитное движение. Оп, хорошо. А вже далі спробувати свої сили змогли і самі вихованці православного дитячого будинку «Надія», серед яких чимала кількість дівчат. Їм теж дуже подобається бокс. Сьогодні замечательна наша гостя Шалімова Ольга, вона своїм приміром покаже цим дівчатам, чого чоловік, дівчатка може добитися в житті благодаря спорту. Тренери та сама восьмиразова чемпіонка України Ольга Шалімова запевняють, головне нічого не боятися у ринзі. Але поки у більшості учасників майстер-класу цей страх присутній. Виходиш на ринг, ти боїшся, що той чоловік, який, ну, може бути, немного сильніше тебе, або, наприклад, слабіше тебе, або ти його можеш сильніше ударити чисто случайно, або він тебе, не можеш цього не замітити. Ольга Шалімова на власному досвіді довела, що боксом можуть займатися і дівчата. Її приклад наслідують інші. Сьогодні я зламала всі свої стереотипи, понравилось спілкування. Тобто я думала, що тут всі без зуби ходять. Насправді тут всі красиві, улыбаються вам, не грубять. Прекрасний зал. Тобто є всі можливості, можна починати, я думаю. Для більшості вихованців православного дитячого будинку «Надія» тренування у спортивному клубі «Беркут» не перше. Президент клубу Олександр Курніков часто залучає їх до занять, і кількість охочих постійно збільшується. Просяться, дуже просяться, так. К сожалению, вони живуть на правому берегу, на вулиці Кремлівської. Немножко ми з транспортом не завжди все получается вовремя забрать и отвезти, но мы стараемся сделать все возможное, чтобы все-таки стабильные занятия пошли на пользу. Поки це перший майстер-клас для вихованців дитячого будинку «Надія», але організатори запевняють, що хочуть зробити його традиційним. І, можливо, хтось з цих дітей через 10 років вже буде у професійному ринзі завойовувати титули. А все починалося зі звичайного майстер-класу. Микола Замарайло, Віталій Подолян, ТВ5.